Доброго вечора. Сьогодні у нас 15 квітня, оремо город. Ось таким чином. Сотка коштує 120 гривень цього року. Ціни повисилися, тому що піднялася велика ціна на диспаливо. Частину поля 3 сотки засадили своїми силами. Цибулькою, чесничком, картопелькою. А ця площа буде на інші культури. Пізня картопля, помідори, перець, квасоля, кавуни, дині, кукуруза, гарбузи. Ось так ми хозяюємо. Площа чорна-чорна. Ось таки гарно так хазяїн оре. Ще залишилося края відійти. Чуть пізніше буде. Сусіду пооре, а потім перейде, відійде края. Його така технологія. Ось так. Чиста, гарна площа, рівненька. Красота. Дуже якісно все робить. По-хозяйськи. Ось так відійшов края і вся площа зрівнялася. Ось така красота вийшла у нас. Супер. Я дуже задоволена роботою тракториста. Молодець. Молодець. Тепер будемо продовжувати далі садити нашу городину. Картоплю, цибулю, квасолю, перець, помідори, кукурузу, кавуни, дині. Може, щось пропустила. По ходу згадаємо. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми проведемо таку роботу. У нас були вночі декілька днів морози до -2. Мені прийшлося закривати мої парнички різними покривалами, для того, щоб не вимерзла розсада. Хочу показати, яка всередині краса. Як гарненько посходили помідорчики під плівкою. Ми спасли їх від морозів. Ось. Полюбуйтеся, мої хороші. Яка краса. Які помідорчики у нас будуть в майбутньому. Ось так я вирощую розсаду помідорів. Вижили наші помідорчики, не померзли. А тут така гарна зелена цибулька у нас на перо. А цей парничок з редискою. Шпинат прошлогодній повиходив. Салат. Десь вже в травні будемо споживати редисочку. Ось така вже цибулька виросла у нас на перо. Редисочка така вже гарненька під парничком. Салатики. Гномик все це охороняє. Йошта, смородина вже ось така гарні кущі. Абрикоси зацвіли. Білим цвітом. Значить, будемо з абрикосками. Пізніше покажу. Малинка зазеленіла. Земляніка. Яблуки вже ось такі бруньки розквітають. Ревень ось такий гарний вже листя з землі виросло. Земляничка така зелена. Петрушка вже зазеленіла.
На грушках вже які бруньки гарні. Ось яка петрушка. І щавель там далі. Чесничок. Картопелька рання. Цибулька ось яка гарна зазеленіла. Кабачки під бутилками, живенькі. Продовжуємо далі садити нашу городину. Виорали город, ось така гарна площа. Земля чорна, жирна, масляна. І продовжуємо садити пізню картопельку. Сорти у нас такі, як Рокко, Торнадо, Пікасо, Слов'янка. Намітили собі грядку. І ось сьогодні, 17 квітня, продовжуємо садити пізню картоплю. Зараз покажу, яким чином. Хранилась вона у нас в погребі, в таких сітках. Ось. Вже проросли. Сиплемо попел у ямочки. Ось які росточки вже на картоплі. І таким чином садимо картопельку під лопату. Удобряємо тільки попелом земельку нашу. Ось така краса навколо. 4 сіточки посадимо. Небо. Пташки співають, жаворонки. Красота неймовірна. Сонечко сходить. Весна розцвітає. І ми разом з нею. Ось такий процес посадки картоплі у нас. Хазяїн накопує, а я накидаю ямку. Викидаємо будинки прошлорічного. Накриваємо земелечкою. Я потім витягну. Ось такий процес. Нічого сложного. Картопля Рокко сорт. Ще залишилося 3 відеречка. Цю частинку вже до кошеля посадили до корзини. Сьогодні ми посадили картоплю, сорт Рокко, і таким чином закриваємо вершок. Рівняємо земельку рівняємо. Називається, борону тягаємо. Хазяїн так трудиться. Ось така у нас форма рівняння землі таким чином. Посадили соток 3, мабуть, вийшло в нас. Ось така красота. Зараз розвернеться і буде назад. Те саме робити. Через деякий час, як зійде картопелька, будемо полоть бур'ян. І таким чином ми зупиняємо рост бур'янця, щоб наша картопелька була чиста.
Ось така робота сьогодні проведена нами. Воно ж видно, що рівніше стає. Так, все видно, все. Ото було так, а стало ер. Так, грудки розбиваються. Пухка земля стає. Красота. Покажу вам ближче, що таке борона. Один чоловіческий лошадіна сіла. Картопля вже росте. Та тільки сьогодні посаджена, чуєш? Дякуємо всім за увагу. Чекаємо врожай. Дерев'яний піон пішов розвиватися. Ось яке вже листя гарне. Потім будуть квіти. Ось вже і бачу бутончик всередині. Я вам покажу, як він буде цвісти.